Продовжуємо роботу в українському кризовому медіа-центрі. Зараз будемо говорити про свято сили, здоров'я і краси, яке називається Код нації. Про це нам розкажуть Юрій Стельмащук, директор державного підприємства «Український дім», Лілія Маріна, директор благодійної організації «Благодійний фонд «Український дім», Павло Булгак, представник Міністерства молоді та спорту України, Віталій Біхунов, директор ТОВ «Мегатурник», Лідія Гунько і Ольга Лящук. Вони найсильніші жінки України, стронгвумен і призерки Арнольд Класік. Також Михаїл Гераскевич, заслужений тренер, Маріна Юрєва, шестикратна чемпіонка України з традиційного карате, тренер-інструктор Київської федерації традиційного карате, і Тетяна Зубро, представник громадської організації «Спільна перемога» і Всеукраїнського центру фізичного виховання «Спорт для усіх». Прошу до слова. Так, один. Доброго дня, товариство. Вітаємо вас в українському домі. Вітаємо вас з наближенням великого серйозного свята Конституції України, в якому цього року був абсолютно повністю помінений формат. Тобто ми вважаємо, що святкування свят дійсно великі, державні, мають не мати такий формат статичних, так, а дійсно дієвих. Тому, крім того, що документ Конституції є головним, і він має дійсно сьогодні стати втіленням мрій, не просто інтересів якихось групи людей, не інтересів, можливо, можновладців, не інтересів, можливо, якихось бізнес-груп, а має стати інструментом втілення мрій українського народу. Він повинен стати тим механізмом і тою основою, який дійсно ті засади, ті права, ті обов'язки, ту структуру, ті цінності, в якому в ньому проговорені, повинні сьогодні бути реалізовані. Тому ми сьогодні з нашими партнерами, з святкуванням Конституції України, зробили все необхідне, щоб він з статичності перетворився в живий, сильний народ. Тобто там вже будуть наші колеги проговорити, що там саме буде, які люди, які спортсмени, і як народ статистики можна перетворити у живу потужну силу. Дякую. Добрий день всім. Благодійний фонд «Український дім» з радістю підтримав ініціативу Українського дому провести свято на День Конституції України. Свято здоров'я, сили та краси. Всім відомо, що у здоровому тілі здоровий дух, дух нашої країни, дух нашої нації. Завдяки спортсменам, які братимуть участь у заході, ми хочемо змотивувати, показати приклад, щоб молодь вела спортивний, здоровий спосіб життя. У заході будуть спортивні змагання з воркауту, виступи дівчат з черлідингу, а також багато інших активностей, виступи відомих спортсменів. А головне, буде встановлено рекорд України найсильнішими дівчатами Лідією Ляшко і Ольгою Лящук, Лідією Гунько і Ольгою Лящук, вибачаюсь. На маленьких гостей буде цікава анімаційна програма чекати, виступи дресированих тварин, шоу мильних пузирів та інше. Я би з радістю хотіла представити наших партнерів, які підтримали нас і допомагали нам у здійсненні свята, яке чекає на всіх завтра. Тому я з радістю представлю представника Міністерства молоді та спорту Павла Булгака, радника міністра. Дякую, друзі. Міністерство молоді і спорту із задоволенням підтримує такі заходи. Я хочу сказати, що дуже правильний меседж закладається в цей захід і дуже правильна назва – код нації. Але я би ще додав, що це має бути код європейської нації. Тому що, як на мене, свій внутрішній безвіз, так, свій зв'язок з Європою українці мають починати з змін у собі. Це з турботи про довкілля, з турботи про те, що той простір, який тебе оточує, із активного і здорового способу життя. І дуже приємно, що сьогодні і державні органи влади, такі як Міністерство молоді та спорту, і державні установи, державні підприємства, такі як «Український дім», і різноманітні громадські ініціативи, такі як «Спільна перемога», різноманітні організації, «Спорт для всіх», відомі спортсмени, митці, співаки об'єднуються заради того, щоб проводити саме спортивно-масові
заходи. Тому що бути європейцем – це бути спортивним, активним. Я хочу ще сказати, що спортивна Європа вже в Україні, якщо ми говоримо про спорт вищих досягнень, тому що нещодавно ми блискуче провели 2 чемпіонати Європи з боксу і зі стрибків у воду, і вони відіграли колосальний ефект саме для популяризації спорту. Тому що там були присутні діти, і це треба було бачити, як діти цікавилися тим, що відбувається. І сьогодні, завдяки найсильнішим жінкам України, які гідно представляють нашу державу на міжнародній арені, я думаю, що усе більше молоді, усе більше дівчат в тому числі, тому що Європа – це також і гендерна рівність, будуть залучатися до спорту, будуть хотіти займатися спортом і будуть прагнути бути корисними для свого суспільства. Ми з задоволенням підтримуємо цей захід і всіх запрошуємо долучати до свята спорту, сили і краси, сімейного свята код європейської нації. Далі хочу представити Михайла Віроскевича, заслуженого тренера України. Всім доброго дня. Звичайно, ми ж не могли стояти осторонь поза такими планами святкування. І саме ми звернули увагу на святкування дня народження Українського дому. Нагадую, буде 35 років цьогоріч, і тому ми вирішили підтримати таким от своєрідним рекордом. Дівчата почергово піднімуть гантель вагою 40 кілограмів, однією рукою над головою, 35 разів за максимально короткий час. Який символ цього рекорду? Це символ того, що пройшло 35 років існування Українського дому. Звичайно, кожен рік був важким, але кожен рік був успішним. Рухаємося вперед, і ми найкраще. От і хочу звернути увагу і продовжити слова радника міністра Павла Булака про те, що дійсно наші досягнення, досягнення нашої команди знайшли підтримку і серед хлопців, і особливо серед дівчат, і саме в Україні. Тому що з'явився інтерес у дівчат і почали телефонувати і звертатися щодо вливання, так би мовити, в нашу команду, команду зі стронгмену чи стронгвумен, як правильно назвати, стосовно дівчат, і які хочуть теж здобувати медалі на славу України. Що завтра запрошую підтримати наших дівчат і побачити, як цей, який цей вигляд буде мати цей рекорд. Дякую. А далі запрошуємо дівчат, про яких ми вже казали декілька разів. Це найсильніші жінки планети – Ольга Ляшчук і Лідія Гунько. Всім доброго дня. Желаю, щоб завтра це событие було на максимальному позитиві. Приходите за нас болеть, ми дуже вас ждемо з Лідією. Так? Нам дуже приємно, що нас завжди запрошують на такі події, і це для нас честь виступати і робити рекорди, показувати молоді, що дівчата можуть бути не тільки там за дітьми доглядати, ще щось робити, а й показувати силові результати. Нам з Олею приємно приймати участь в таких подіях. Дякую. Дякуємо. А ще хочу представити нам нашого партнеру, партнера Віталія Віхунова, засновника торгової марки «Мегатурнік». Доброго дня. Так, я засновником торгової марки «Мегатурнік». І я дуже пишаюсь, що наша компанія є одним з організаторів цього чудового свята, тому що це дуже символічно, що саме на День Конституції ми зможемо саме спостерігати силу та міць українського народу. Буде дуже багато атлетів, дуже сильних атлетів з різних куточків України. Вони покажуть дуже сильні та чудові виступи, і ви побачите, що міць хлопців та дівчат з усієї України. Тому будемо спостерігати, будемо вболівати і будемо дивитися за новими рекордами. Дякую. Запрошуємо до слова Марину Юр'єву, шестиразову чемпіонку України з традиційного карате, призерку чемпіонатів світу та Європи.
Всім доброго дня. Я являюся тренером-інструктором Київської федерації традиційного карате. Хочу висловити подяку Українському дому за те, що вони такими заходами, які вони завтра будуть проходити, вони організовують, залучаючи більше і більше дітей до занять спортом, до чого ми і прагнемо, ну, я як тренер-інструктор в тому числі. Оскільки зі спільною перемогою і спортом для всіх ми вже неодноразово проводили і приймали участь в таких заходах. І дуже приємно, що саме Український дім також нас запросив, тому що завдяки саме таким масовим заходам можна показати батькам і дітям те, що спорт – це добре, те, що дійсно спорт робить дітей не тільки сильним тілом, але й духом. Ну, а все закладається в дитинстві. І також ми показуємо те, що карате – це не тільки чоловічий вид спорту, оскільки, як уже ви бачили, дівчата також представниці нелегкого виду спорту, так і ми хочемо показати те, що карате можуть займатися також і дівчатка. Це ніяким чином на них погано ніяк не відображається, а навпаки вони стають красивішими, стрункішими, ну і всі починають займатися саме спортом. Дякуємо Українському дому. Ще хочу сказати велике дякую двом організаціям. Громадській організації «Спільна перемога», а також організації «Спорт для всіх». І запропонувати слово представнику від цих двох організацій Тетяні Зубро. Доброго дня. Я сьогодні є представником «Спільної перемоги та спорту для всіх». Насамперед хочеться сказати, що міністр молоді та спорту завжди підтримує подібні заходи, тому що це здорова молодь, це здорова нація, це краса нашої держави, це гордість нашої держави. І саме в Українському домі це велика честь пропагандувати здоровий спосіб життя. І наші організації також приєдналися до співпраці подібного заходу. Завтра, до речі, о 12 годині офіційний початок. Приходьте, буде дуже круто, буде дуже мега здорово. І насправді є що подивитися і дітям, і дорослим, є чому повчитися, і є з кого брати приклад. Завтра ви самі це побачите. Лише спорт, лише здоров'я і лише здорова нація. Дякую. Отже, чекаємо всіх завтра о 12 годині. Приходьте з сім'ями, беріть діточок, і всім буде цікаво і весело. Дякуємо. Дякую вам. Шановні колеги, чи є запитання до спікерів? Якщо запитань немає, тоді бажаємо вам завтра вдалого заходу. Дякую. Да, фотографію. Можна зараз фото спільне. І на телефон. Mm-hmm.